Тобі ця картина сподобалася? Оця, так? А що в неї було такого цікавого? Сергій Різниченко, так? А він тут є, так? Мало різниці між митцями. Значить, є стиль, якийсь напрямок. Загальний стиль у них є, але вони одного покоління і... Пані Ков, дякуємо, що ви представили свої роботи у Відні. Як у вас враження перше? Від Відня? Так. Супер. Перший раз в Відні. Оскільки я малюю архітектуру, для мене це дуже, дуже красиве місто. Багато натхнення. Ясно. І вже тут почали щось малювати? Ні, бо я нічого з собою не взяла, але наступного разу я можу буду малювати. Пане Резниченко, скажіть, будь ласка, які у вас враження зараз від вернісажу? Вернісажу, враження... Він ще продовжується. Так, людей багато, і
різних людей, тобто вони не перший раз, і публіка дуже різна. Власне, ми знаходимося в центрі вулику, котрі дивляться мистецтво. Що це індивідуальне сприйняття? Відповідно, ясно, що коли я був в Петербурзі, я вбирав в себе ту атмосферу, те хороше, що мені подобалося там, і воно на мене впливало, і я думаю, відбувався ще. А ви відчули, якби, ну, якийсь шевченківський дух ще, чи ні? Чи він вже в Санкт-Петербурзі? В художній школі, академії? Шевченка я знав з Малкою ще плакати, коли мені мама Катерину читала. Я страшенно плакав, і мені було жалко. Шевченка я знав, і це все дуже тяжко. Я не був відрізаний від України, коли вчився. Тобто там я був українцем. Ну, про це тяжко говорити, як це все переплітається. Ну, власне... А багато ви вчилися з вами українців? Не так багато, але достатньо, щоб було з ким спілкуватися і поговорити. Пані Марію, я хотів вас запитати як організатора. Багато роботи прийшлось проробити, щоб підготувати таку гарну виставку? Насправді ми розпочали роботу, перші пару підготовки до цієї виставки десь місяці 4. Досить таке покроково, поступово, але це дало такий результат, що зараз ви бачите. Так, дякую. Збираючи ці роботи, було дуже важко виправити якраз художників, які б відповідали, да, відображали. Хотілося зібрати квінтесенцію, вижимку найкращих художників Львова, щоб сказати обличчя. Тобто тут зовсім-зовсім різні напрямки, різні палітри, різні почерки різняються, але їх об'єднує якась така висока декоративність. Це я звернув увагу декан інституту, директор інституту славістики відмітив, що роботи високої художньої творчості. Так, то всі художники вже зрілі, хоч вони й молоді, але тут відчувається, що... Знайшли своє обличчя. Ці роботи так і робити.